прокоментуй, будь ласка, чому ви вийшли проти Порошенка? Добрий день. Чому вийшли проти Порошенка? Чому ми кажемо, що Порошенко не наш президент? Да дуже просто, тому що, як всі ми знаємо, була революція гідності. Народ України довірив Порошенку бути президентом, представляти його. А що ми маємо сьогодні? Порошенко обіцяв нам, я закінчу війну там дуже швидко. Що ми маємо? Війна йде, люди гинуть на війні, діти, наші діти виїжджають з країни. Саме мій син зараз вивчає польську мову, щоб їхати вчитися в Польщу. Я хочу, щоб він тут вчився, я хочу, щоб наша країна розвивалася. Не хочу я такого президента, який не в змозі забезпечити гідне життя, який розвалює країну. Він, його бізнес обіцяв продати свої фабрики. Що маємо зараз? Бізнес на кожному, ось там трохи подалі, магазин Рошен, вся країна стає Рошен. Скільки ми це можемо терпіти? Тому вийшли і хочемо показати, що ми його не поважаємо. Пусть це бачать всі, що країна проти такого президента, не має він довіри більше. Ми хочемо, щоб він пішов у відставку, були перевибори, і ми вибрали гідну людину, яка буде представляти, і наша країна з нею буде розвиватися. Дякую. Ну, звичайно, я теж підтримую те, що Порошенко пішов, тому що він сів на всі фінансові потоки, які були створені при Януковичі. Він зберіг повністю всю систему управління, систему силових структур. Ми бачимо, що в цьому плані нічого не змінюється. Політичні репресії як були, так і є. Нема політичної конкуренції, нема підходів і державницької політики. Президент, якого не сприймає Європа, тому що він сам є обособленням корупції, яку він захищає і в схемах яких він активно приймає участь. Він все робить для того, щоб не розвивалась країна, а розвивалися його куми, його рідні, друзі. Він ховається від народу, він їздить відпочивати під фальшивими паспортами. Скільки він куди тратить, то його проблеми. Але народ знає і розуміє, що до чого. Нам набридло жити в такій країні з таким президентом, яка зараз вона є. Це безперспективна країна. Ми хочемо жити в перспективній, сильній, вільній, достойній країні і одній з кращих в Європі, а то й в світі. Ми за це боремося і будемо відстоювати свою позицію до кінця. І вас всіх запрошуємо приєднуватись до нас, боротися, тому що революції не закінчились. Ми маємо як їсти кожен день, як ходити на роботу, так і відстоювати свої права, свободи, поки ми живемо. Нічого не скінчилось, все тільки починається. І перемога буде за нами. Дякую.